Жителі Славутського, Городоцького та Ярмолинецького районів зібралися з плакатами біля будинку обласної ради Хмельницькому на акцію протесту проти плану Кабінету міністрів України укрупнити територіальні одиниці, об'єднавши райони. Підприємець Славути Юрій Поліщук пояснює, чому приєднався до решти мітингарів. Ми є лідером, промисловим лідером Хмельниччини, і ми вважаємо, що якщо ми є лідером промисловості і є лідером певних якби фінансових вливань в бюджет області, ми в першу чергу маємо право на лідерство в північному регіоні. Славутчанин Василь Перезінський каже, його обурює, що не враховують думку громадян у питанні територіальної реформи. Не запитали нас. Ми втратимо і міськрайонний суд Славутський, ми втратимо і відділення поліції, ми втратимо Держказначейство, ми втратимо і саме найстрашніше – це центральну районну лікарню. Житель Городка Олександр Степанюк каже, проти поділу району на частини та їх приєднання до двох інших районів, тим паче перед виборами до місцевих рад. Ми підозрюємо, що буде дуже багато зловживань, в тому числі під вибори, які 15 жовтня мають відбутися, місцеві виборчі округи, як стало відомо, будуть прив'язані тепер до меж районів. Ніби ці межі нам розказують, ніби вони вже не будуть мати ніякої адміністративної сили, але тим не менше, вже на 15 жовтня є факт, що ці межі якраз будуть кордонами виборчих округів. Славутчанин Петро Яковчук розповідає. Їдемо до Верховної Ради, будемо там требувати, просити, щоб люди на нас звернули увагу, депутати, народні депутати, бо, скажу відверто, має бути вже справедливість в нашому житті. Я хочу, щоб мої діти жили вже в чесності і в справедливості. Краєзнавець зі Славути Валерій Напиткін привіз книгу про свій район та його населені пункти. Науковець говорить про давню історію Славутського району і хоче зберегти його. Незрозуміло, а які повноваження будуть в того Шепетівського району фінансові. Тобто може закінчитись не тільки те, що казали, медицина, освіта, а може закінчитись і культура. Тобто бюджет буде там, буде префект, який буде зупиняти всі ці проекти, гроші будуть залишатися там, які буде сплачувати Славути. За словами Валерія Напиткіна та решти учасників акції, коли депутати обласної ради не направлять їхні вимоги до уряду, поїдуть до столиці, де влаштують третю за місяць акцію протесту біля парламенту України. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.